Півсотні активістів прийшли під стіни МРЕВ. Офіційно центр надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, з обслуговування Бродівського району Головного управління МВС України у Львівській області. Пікетувальники стверджують, керівництво центру так дообслуговувалось, що автомобільний бізнес у Бродах практично зупинився. Не на камеру говорять, якщо в інших районах зверху хочуть 100 доларів, то в Бродівському цілих 200. За словами протестуючих, ставки зросли із приходом нового начальника зі Львова. За 3 роки Микола Мазур докерувався до того, що місцеві гонщики воліють реєструвати авто де-інде, лиш би не в Бродівському районі. Ну, всі МРЕО тільки не в нашому Бродівському. Спонукали до дачі хабаря. Люди, які не давали цього хабаря, їхали реєструватися в друге МРЕО. Податки оставалися Дубно-Кременець, зовсім в других районах, не в Бродівському. Начальник МРЕО поставив себе в таке положення, що люди фактично реєструються в інших МРЕВах. Ставили неправомірні вимоги і всі районні гроші з бюджету тікають в інші райони. Чому так має бути? На сьогодні люди зібралися і хотіли переговорити з начальником МРЕО, скільки це буде продовжуватися. Попри робочий день начальника Бродівського центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, на робочому місці не було. До обурених людей вийшов молодий спеціаліст Олег Білостоцький. Телефоном вияснили, Микола Мазур раптово захворів. Із сьогоднішнього дня він на лікарняному. Бесіду ви чули. Значить, начальник знаходиться з сьогоднішнього дня, по його словах, на лікарняному. Хто йому підписав до лікарняного? Не можу вам сказати. Не можу дати номер телефону, можете зателефонувати. Значить, один паспортист, зараз Семчук Володимир Іванович, на робочому місці. Паспорти ще, як от Оксана говорить, на робочому місці. Якщо відсутній начальник, згідно наших функціональних обов'язків, виконую обов'язки його я. Довго не обдумуючи, люди зняли табличку із дверей начальника, а двері спеціаліста, якого теж не виявили на робочому місці, опечатали. Протестувальників підтримала народна самооборона. Я сьогодні маю пропозицію до керівництва владою тут. Значить, всіх людей, які в Бродах виконують обов'язки, міліція, прокуратура, СБУ і, можливо, і суду, тимчасово усунути від виконання обов'язків. Для того, щоб виконували за них обов'язки не начальники, а їхні принаймні заступники. Відтак, представники бродівського автобізнесу підписалися під спільною заявою, вимагаючи навести в районі порядок та звільнити начальника МРЕВ. Заява. Ми, громадяни району, просимо, в дужках вимагаємо навести відповідний порядок в Бродівському МРЕВ для забезпечення нормальної роботи по реєстрації транспортних засобів, експертиз, обліку документів. Далі провести перевірку реєстраційних документів на предмет відповідності. Вимагаємо усунути керівника МРЕВу від обов'язків. Згодом телефоном Микола Мазур повідомив, що погоджується скласти свої повноваження, якщо цього вимагають люди.